Тим часом Кадиров вирішив довести росіянам, що в Росії йому під силу робити ну просто будь-що. Що Чечня – це насправді не один з регіонів Росії, а його власна територія, де ні Кремль, ні навіть сам Путін не мають жодної влади. Схоже, цього тижня уся Росія вже не вперше, до речі, могла спостерігати, як Кадиров витирає ноги об Путіна та Москву. Цього разу він вимагає звільнити російських поліцейських, які затримали п'яного чеченського генерала. Останній, власне, ледь не переїхав правоохоронців машиною. З чого усе почалося? У Російській Республіці Дагестан поліцейські затримали друга Кадирова, а за сумісництвом керівника головного управління з надзвичайних ситуацій Росії по Чечні Аліхана Цакаєва за керування автомобілем у нетверезому стані. Момент затримання потрапив на відео. Поднос, тяни его, поднос, тяни его. Поднос, тяни его. Але найцікавіше сталося після цього. Коли у Чечні дізналися про ситуацію, на місце інциденту Кадиров відправив військових. Цілий підрозділ кадирівського Ахмату, який виїхав на полювання за російськими поліцейськими, приїхав на місце події. Кадирівські бійці врешті-решт знайшли п'яного генерала і буквально видерли його з рук російських силовиків. Ну уявіть, приїжджають військові і ледь не з боєм викрадають свого генерала, якого затримала російська поліція. Сам Кадиров підтвердив усе це. Назвав затримання генерала ганебною провокацією, яка не мала жодних причин нібито. Чиновник не вчинив, на думку глави Чечні, жодного грубого порушення. А тому кадирівські військові вирішили вершити правосуддя без російських законів, Путіна, Москви та інших непотрібних їм речей. Натомість Кадиров звернувся до влади Дагестану і заявив, що поліцейських, які витягли голову МНС Чечні з машини, треба гнати зі структур із тріском. За словами самих поліцейських, Цакаєва зупинили, попросили показати документи та вийти з машини. Проте він відмовився це зробити, розвернув авто та спробував наїхати на поліцейських. Тоді автомобіль зупинили, а водія силою витягли та поклали на асфальт. Нагадаю, документів з собою у нього не було. Кадирову, звісно, на все це начхати. Ось що він заявив. Я процитую. У нього не было при себе служебных документов и формы, потому что он выехал в свой выходной день. Когда нападающие выяснили, что дело имеет с генералом, имеющим ряд боевых заслуг и наград, то трусливо разбежались, сказал Кадиров. Глава Дагестану невдовзі відповів Кадирову. Дивно, що не вибаченнями, зазвичай у Росії в них це так відбувається. Так ось, Сергій Меліков натякнув лідеру Чечні, що такі заяви з його боку недоречні. Цитую. Я все же не могу допустить, чтобы эта ситуация каким-то образом бросила тень на мундир наших сотрудников МВД. Надеюсь, что мой коллега Рамзан Ахматович Кадыров не имел их в виду, когда говорил о некой постыдной провокации. Потому что дагестанские сотрудники полиции по праву заслужили гордое название блюстителей порядка. Кінець цитати. Ну, типова ситуація в стилі «А давайте зробимо вигляд, що ми не зрозуміли, що сталося і про що говорить Кадиров. І все далі у нас буде хорошо». Тим часом у Кремлі від коментарів відмовились. Одним словом, російські закони не закони, коли до справи береться Кадиров. Практика неодноразово це доводила. Зокрема, одним з останніх яскравих прикладів такого самодержавства було побиття 15-річним Адамом Кадировим, сином Рамзана Кадирова, заарештованого Микити Журавля, який спалив Коран. Після жорстких дій обурення в ЗМІ та серед російського населення Кадиров-старший нагородив свого неповнолітнього сина двома орденами та дав йому звання героя у Чечні. Ну, тобто дав зрозуміти, що йому повністю чхати на те, що думають росіяни.